розвитку, а в доходах. У нас зараз останні 2-3 місяці економіка не працює. Є такі сектори економіки, галузі, які повністю на 90% зупинились, на 100% зупинились і немає. Тобто в майбутньому не буде податків. І з цих податків вже нам треба і забезпечувати наші всі програми. Тому саме головне зараз це собі стабілізувати в державі ситуацію з енергопостачанням. Ми з вами розуміємо, що обстріли не закінчилися, вони далі можуть бути. На жаль, неможливо трансформатор відновити за місяць або за тиждень, уходять на це місяці. Тому саме велике занепокоєння в податках, які будуть надходити. Плюс все, що ми говоримо за газ, за ренту, за інші питання, ми не продаємо його за кордоном, продаємо на внутрішньому ринку, тобто це інше надходження щодо газодобувної там галузі або видобувної галузі. В Полтавській області, ви знаєте, у нас там ГОК не працює вже кілька місяців, тому що немає ринку збуту і немає електроенергії. І оці великі проблеми, які з економікою, по-перше, є інша ситуація, це надходження від військових, які для громад, в принципі, і для області стабілізуються питання по ПДФО. Тут я бачу більше ширшу роботу саме громад, тому що в громадах на сьогодні залишилось або залишиться майже 3 мільярди гривень на рахунках, які не використані. Тобто ці кошти, ви розумієте, обіцінюються кожного дня, і якщо можна було б зробити послуги або якісь роботи сьогодні, то через 2-3 місяці їх значно менше ми зможемо зробити. Тут питання співпраці з громадами, щоб вони почали використовувати ці кошти по напрямкам і військовим, і медичним, соціальним, освітянським.